Мораторій на перевірки скасовано. У цьому ролику обговоримо, до чого слід готуватись і, найголовніше, як слід готуватись. Обговоримо конкретний план дій, саме тому додивляйтесь ролик до кінця, впевнений, буде для вас корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Для того, щоб зрозуміти, як саме потрібно готуватися до перевірок, очевидно, що потрібно зрозуміти, а які саме взагалі перевірки можуть бути. Тому спершу ми обговоримо конкретний перелік перевірок, який у вас може бути, а потім проговоримо кожну з них та як до кожної з них готуватися. Законопроект 7360, який прийняли, став законом 2260. Він вніс в зміни в Податковий кодекс України, і саме там визначено чіткий перелік податкових перевірок, які зараз можуть бути. Зокрема, цим законом було оновлено пункт 69.2 прикінцевих перехідних положень Податкового кодексу України, і саме він регулює це питання. Перший вид перевірок, який може бути, це будь-який вид камеральних перевірок. Другий вид перевірок, який може бути, це позапланові документальні перевірки. Їх може бути три типи. По-перше, це за зверненням платника. Тобто, коли вас змусили силою написати заяву на перевірку, або коли вас захитрили і ви чомусь написали заяву на добровільну перевірку, вас тоді будуть перевіряти. І третій вид позапланових документальних перевірок, це якщо ви просите відшкодування по ПДВ на суму понад 100 тисяч гривень, от власне в цих трьох випадках у вас можуть провести позапланову документальну перевірку. Як ви замітили, планових документальних перевірок, тобто тоді, коли є план-графік, вас вносять в цей графік, і ви можете завчасно побачити, коли вас будуть перевіряти, поки що цих перевірок взагалі не відновлено. Це досить великий пласт перевірок зазвичай був, от їх зараз немає. Третій тип перевірок, який повернули і теж можуть проводити без жодних винятків, це фактичні перевірки. До речі, в іншому своєму ролику, який є зараз досить актуальний, я розповідав, що не можна говорити в жодному випадку інспектору при проведенні перевірок. Тобто перелік стоп-слів, які в жодному випадку не можна говорити, ви можете побачити в моєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці. Впевнений, воно для вас буде корисним, та воно зараз є актуальним в контексті часткового скасування мораторію на проведення перевірок. Я впевнений, також у вас виникає і супутнє питання. Окей, я зрозумів, що податкова може перевіряти, в принципі, можуть бути певні проблеми, а які ще види державних органів мене можуть перевіряти і до чого мені слід готуватися? Тут, насправді, відповідь вже не настільки однозначна, як це було з податковою, оскільки нема настільки прямого регулювання. Давайте обговоримо, по-перше, два типи перевірок. Податкова і держпраці – це стандартно для бізнесу найбільш проблемні види перевіряючих органів. Так от, з податковою все зрозуміло. Держпраці поки що не перевіряє, але вже є законопроект 7251. Зокрема, цей законопроект вже активно рухається по Верховній Раді України і, скоріш за все, його найближчим часом все ж таки приймуть, але поки що його не прийняли, а це означає, що перевірки держпраці фактично поза законом. Якщо все ж таки приймуть цей законопроект, то із того моменту теж відновляться додатково і перевірки держпраці. Також неважливо забувати і про інші органи державної влади, які вас можуть перевіряти, але зазвичай всі ці вже треті органи державної влади, які вас можуть перевіряти, вони перевіряють тільки в тому випадку, коли відбулася якась надзвичайна подія, якийсь форс-мажор, ну, наприклад, пожежна може перевіряти в більшості тоді, коли відбулася пожежа. Або Держпродспоживслужба може перевіряти тоді, коли на вас скаржаться ваші клієнти, або, наприклад, хтось отруївся і, відповідно, є вже конкретна надзвичайна подія. Так само не варто забувати, що зараз діє воєнний стан і, відповідно, в разі наявності диверсійних дій або підозр на диверсійні дії, то вас в тому числі може перевіряти навіть Служба безпеки України. Тому всі інші треті органи державної влади можуть перевіряти тільки в тих випадках, коли є якийсь форс-мажор чи надзвичайна подія. Тому підіб'ємо проміжний підсумок. Станом на зараз для звичайного стандартного бізнесу найбільш страшні будуть податкові перевірки. Всі інші перевірки не відновили, як, наприклад, держпраці, або вони можуть відбутися тільки в разі наявності якогось форс-мажору або надзвичайної події. До речі, якщо у вас є якісь питання, з якими ви не можете розібратися, а знаєте, що я вам би зміг допомогти розібратися з цим питанням, обов'язково пишіть його в коментарі. Ті питання, які зберуть найбільше лайків, по них я знімлю свій наступний ролик, тому пишіть коментарі, лайкайте коментарі і очікуйте новий ролик, де я обов'язково відповім на ваші питання.
А тепер давайте знову ж таки повертаємося до наших податкових перевірок і обговоримо, як взагалі до них готуватися. Почнемо ми з першого типу перевірки – камеральна перевірка. Що це взагалі таке? Це інспектор сидить в себе в кабінеті перед комп'ютером, дивиться в реєстри і перевіряє, що у вас саме вчасно сплачено, що сплачено невчасно, чи вчасно подані звіти, чи правильно вони заповнені. Тобто взагалі інспектор вас не попереджає, він це самостійно робить в себе в кабінеті і дивиться, чи у вас все в порядку в реєстрах податкової. Знову ж таки, якщо не все в порядку, то вже з 20 липня за невчасно подані звіти, неправильно подані звіти будуть штрафувати, а з 31 липня за невчасно сплачені податки, за неправильно сплачені податки теж будуть штрафувати. Тому, щоб для цього підготуватися до камеральних перевірок, ви повинні вчасно здавати звіти, вчасно платити податки, в правильному розмірі платити податки, на правильні рахунки, і це, по суті, буде ваша підготовка до камеральних перевірок. Станом на зараз досить багато людей розслабилося і звикли, якщо там на день-два запізнився і невчасно заплатив податок або невчасно подав звіт, нічого страшного не було, тому що мораторій. От вже цієї халяви не буде, тепер все згідно строків. Другий тип перевірок, які ми з вами проговорювали, це документальні позапланові перевірки при ліквідації, при добровільній заяві, а також при відшкодуванні ПДВ понад 100 тисяч гривень. Це взагалі такий вид перевірок, де можуть перевірити, в принципі, повністю все. Тобто, фактично, вам треба належним чином вести первинку, всі потрібні реєстри, потрібно вчасно подавати звіти, платити податки, тобто повністю будь-який вид вашої діяльності, всі ваші купівлі, всі ваші продажі можуть ретельно перевірити, і для цього все треба мати в порядку, для того, щоб пройти такі перевірки. Але знову ж таки, для звичайного ФОПа, який просто торгує в інтернеті або в офлайн точці, або надає якісь послуги, скоріш за все, ця перевірка ніколи не відбудеться до того моменту, поки ФОП не почнуть ліквідувати. Так само для юридичних осіб, зазвичай при регулярній діяльності ці перевірки теж не відбудуться до того моменту, поки ви не будете просити якогось великого бюджетного відшкодування по ПДВ, яке дорівнює понад 100 тисяч гривень, ну або знову ж таки, якщо ви не будете ліквідувати свою юридичну особу. Ну і третій тип перевірок, які ми з вами обговорювали, це фактичні перевірки. Чим характерний цей вид перевірок? Так це тим, що він відбувається повністю без попередження і до вас приходять по вашій адресі згідно інформації в довідці 20 ОПП і починають перевіряти, наприклад, чи є у вас посттермінал для оплати картою, чи правильно у вас встановлені ціни на вашу продукцію і чи немає сильних націнок. Так само можуть перевірити дозвільні документи на торгівлю. Ну і звичайно, що для тих, хто торгує підакцизними товарами, повністю перевіряють касову дисципліну і можуть накладати штраф. Насправді, я дуже детально розповідав, як захистити себе під час фактичної перевірки в своєму іншому ролику. Воно є актуальне станом на сьогодні і може вам точно допомогти підготуватися. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті, воно вам буде корисним, 100% гарантую. Сподіваюсь, цей ролик вам був корисний та актуальний, ви зрозуміли, до яких перевірок слід готуватися, чого слід боятися. Насправді, документальні перевірки планові, де є план-графік, зараз відсутній, а це дуже великий пласт перевірок, яких фактично поки що не відновлюють, тому насправді не все так страшно, як малюють, і в принципі до перевірок тих, яких можуть бути, досить легко підготуватися і не отримати жодного штрафу та жодних проблем. Тому на цей ролик обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику. Попереду багато цікавого, головне – бережіть себе.